9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських захисників поранили на Донбасі. За минулу добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях військових. Атакували із протитанкових ракетних комплексів, БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Стріляли поблизу Шумів, Кіндрашівської Нової, Водяного та Невельського. Надзвичайна подія в аеропорту Одеси. У літака, який прибув зі Стамбула, під час приземлення підломилася передня стійка шасі. Як наслідок, борт викотився за межі своєї смуги. Пілоти екстрено висадили усіх пасажирів через надувні трапи. Інцидент стався через сильний вітер, який під час посадки її підломив попередню стійку. Йдеться у повідомленні міжнародного аеропорту Одеса. Операція з порятунку. У Чорному морі біля Одеси сів на мілину молдовський танкер «Делфі». Напередодні через буревій його зірвало з якоря у порту Південний і віднесло до Одеси. На борту, за даними місцевого видання «Думська», 15 членів екіпажу. Усі вони відмовилися від евакуації. Приватний буксир «Австралія» намагався відтягти танкер до берега. Однак через пориви вітру вчора це зробити не вдалося. Спецоперацію продовжать сьогодні. У Гаазі почалися перші слухання за позовом України проти Росії у справі про порушення імунітету 3 українських суден та членів екіпажів. Процес відбувався в закритому режимі. На засіданні вирішували процедурні питання – часові рамки, доступ до матеріалів, регламент трибуналу. Згодом розпочнеться розгляд справи по суті. В українському МЗС раніше висловлювали сподівання, що суд визнає факт порушення Росією міжнародного права і зобов'яже Москву сплатити компенсацію. У Світловодську на Кіровоградщині більшість будинків досі без тепла. Через холоднечу канікули в школярів не закінчуються, а до садочків батьки дітей не пускають. У чому причина та коли дадуть тепло, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Вихованці Світловодського дитсадка бігають не для забавки, а щоб не замерзнути. Температура в групах ледве піднімається вище 10 градусів тепла. Як було тепло, не так було холодно на дворі. Ми ходили гуляти в парк, там затишніше. А зараз навіть на дворі немає де погрітися. Через відсутність тепла 9 шкіл Світловодська досі на вимушених канікулах. До опалення в 40-тисячному місті підключили ледве третину будинків. Зрив опалювального сезону у Світловодську стався через 50-мільйонний борг приватного теплопостачальника перед «Нафтогазом». Газовики відмовились надавати підприємству «Світловодськ» побут номінації на паливо. Аби зрушити ситуацію з місця, 2 тижні тому містяни навіть виходили на масову акцію протесту. Власник компанії намагався виправдатись перед ними, але обурений натовп слухати його не схотів. Під тиском громадськості компанія почала гасити борги перед «Нафтогазом». Для цього місто та область виділили приватникам авансом понад 7 мільйонів гривень. Минулого тижня котельні почали запускати, однак з'явилися численні пориви, адже літом гідровипробування підприємство не проводило. Через відсутність у приватників ремонтних бригад місто було змушено залучити до ліквідації поривів свої комунальні служби. Вони проведуть земляні роботи, розкопають, а ми будемо заварювати або ремонтувати. Окрім ліквідації поривів, у міста є ще одна проблема – повернути у власність громади 5 котельних. Влітку з подачі міського голови Світловодськ побут присвоїв їх собі. Цю оборудку вже розслідує прокуратура. Мера на час слідства відсторонили від посади, а міськрада судиться з підприємством за комунальну власність. Сьогодні кримінальне провадження апеляції. Міський голова скаржує ухвалу про його відсторонення. Які будуть результати, я не знаю, але подальша доля підприємства, ви бачите, воно напівмертве. Якщо котельні місту вдасться повернути, то наступний опалювальний сезон Світловодськ почне вже з комунальним теплопостачальником. Поки ж у місті сподіваються, що в найближчі дні всі пориви в мережі ліквідують і в домівках нарешті з'явиться тепло. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. А в Новояворівській новий розділ нарешті подали тепло. Нагадаю, у цих двох містах Львівщини було зірвано опалювальний сезон. Приватна компанія, яка керувала теплоцентралями, заборгувала людям зарплату майже за півроку. Частина співробітників звільнилася, інша відмовилася починати опалювальний сезон. Минулого тижня в ситуацію втрутився уряд, призначили нового управителя, це «Нафтогаз України». На роботу повернулися майже 300 колишніх працівників.
12 школярів отруїлися на Рівненщині. Усі діти навчаються в одному класі сільської школи. Їх відвезли до районної лікарні просто з уроків. Подробиці з'ясовувала Сніжана Сидорук. 10-річній Дарині стало зле на останньому уроці. На перерві, каже, дівчинка смакувала цукерками. Я з'їла цілу пачку, мені кружилась і боліла голова, підкошувались ноги, стискав шлунок і дуже крапко тошеніло. Діти розповідають, солодощами їх пригостила однокласниця. Дівчинка святкувала день народження. Вони були похожі на такі маленькі арахісові шоколадні. Деякі попадалися вкусні, солодкі смаки. Там був перець, який дуже пік в роті. Саме на ці цукерки і нарікають діти, виготовлені у Китаї. Вони всі однакові на вигляд, а в них різний смак. Вони є з смаками винограду, полуниці, апельсин, яблуко. І там ще є два секретних смаки. Загалом ушпиталили 12 дітей. Нині пацієнти почуваються добре. Стан їх оцінювався як легка ступінь важкості, в деяких було відносно задовільний. Ми ставили діагноз гостре отруєння харчовими продуктами. Усі учні навчаються в одному класі у селі Здовбиця. Із 30 школярів нині на уроки прийшло шестеро. Таке масове отруєння у школі вперше. До цього випадку учням дозволяли приносити солодощі і пригощати однокласників на свята. Після цього випадку, звичайно, питання буде розглянуто на засіданні і педагогічної ради, і ради школи з тим, щоб визначитися, чи можна буде в подальшому використовувати такі речі. Цукерки купували ось у цій місцевій крамниці. Нині їх немає. Продавчиня запевняє, усе забрала поліція і фахівці Держпродспоживслужби. Цукерки не прострочені, цукерки нормальні. Ці цукерки в нас продавалися з літа і ніхто ніде нічого не казав. За фактом масового отруєння дітей у поліції розпочали розслідування. Буде направлено в лабораторію для дослідження на важкі метали, можливо, ще там будемо дивитися, на що буде проводитися дослідження даних цукерки. Фахівці обіцяють оприлюднити результати аналізу до кінця тижня. Підприємцю, який продав цукерки, загрожує штраф від 15 до 25 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Спеціалізована антикорупційна прокуратура клопотатиме про обрання Андрієві Садовому запобіжного заходу застави у 50 мільйонів гривень. Рішення має ухвалити Вищий антикорупційний суд. Напередодні львівський міський голова повідомив у соцмережі, що йому вручили повідомлення про підозру у зловживанні владою. Йдеться про продаж іноземній компанії 23 гектарів землі у промисловій зоні міста за 52 мільйони гривень. Ділянки. Угоду уклали 2015 року. На цій території мали збудувати індустріальний парк. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. Починаючи з 15-го, 16-го і далі, блокування зі всіх сторін на рівні влади державної, генеральної прокуратури. Правоохоронці викрили групу наркоторгівців – 6 чоловіків і жінку. Усі – жителі Нововолинська. Вони перевозили контрабанду через пункт пропуску Угринів на кордоні з Польщею. Під час однієї такої операції їх і затримали з великою партією прекурсорів. Ще майже сотню пігулок вилучили у ділків вдома під час трусу. Наркобанда орудувала майже рік. Проведено більше 20 обшуків на теренах міста Нововолинська. Вилучена відповідна вся доказова база, яка свідчить про злочинну діяльність даної групи. Під час затримання злочинців поліцейським було на одній з адрес було вчинено опір і було заподіяно правоохоронцю ножове поранення руки. Злочинець в даний час також затриманий, йому кримінується відповідно ще дві статті додатково до його злочинної діяльності. А на Прикарпатті затримали групу квартирних злодіїв. Напередодні вони обібрали два помешкання в Івано-Франківську. Відразу після скоєного крадіїв, власне, спіймали. З їхньої автівки поліцейські вилучили поцуплені речі та гроші. Грабіжники з Одещини. За даними правоохоронців, вони причетні до вчинення низки крадіжок в інших областях. Додати барв на щодень. У Запоріжжі на одному з промислових підприємств створили найбільший в Україні мурал. Його площа майже 900 квадратів. І все, щоб потішити око трудового колективу. Чи надихає таке мистецтво на плідну працю, з'ясовував Сергій Бордюжа.
Поверхность нестандартная, конечно, делает нам вызовы. Нестандартна поверхня – це дві 30-метрові циліндричні споруди для зберігання щебеню на одному з гранітних кар'єрів. Поки на підприємстві розробляють надра, митці творять фарбами. І все, щоб потішити око гірників. Кар'єр і кар'єр, а він обично як асоціюється – сірий, пильний, що то там роблять. А оказывается, можна і кар'єр преобразити. Перетворити технічну споруду на мистецький об'єкт узялась когорта художників. Голова крутиться лише від результату, який ми створюємо. З висотою ми вже впоралися. Спочатку, коли вперше підіймаєшся на висоту, враження, звичайно, екстремальні, викиди адреналіну шалений. Зобразити вирішили місто майбутнього. Тут і хмарочоси, і водоспади, і промислові дрони. Кажуть, саме таким бачать Запоріжжя. Многі люди більшу частину своєї життя проводять на роботі. Вот. І ми б хотіли, щоб іскусство присутствувало во время їхньої трудової діяльності, якого зараз дуже мало. Щоб зобразити місто майбутнього, художникам-муралістам знадобилось майже 4 тижні. Під час роботи над муралом перевагу віддали блакитному та фіолетовому кольорам. Кажуть, вони заспокоюють. А ще, зізнаються художники, весь час між собою дискутували. Коли ти ніби думав, ой, ну все, зараз спущусь там, мабуть, щось страшне, спускаєшся, дивишся, слухай, а хлопці підходять, кажуть, це так класно. Попри агресивне середовище промзони, високу якість виконаної роботи тут гарантують. Об'єкт такої повищеної пильності, і воно так засипається пилью іноді. Ну, вітром потім здувається, дождем смивається, і опять рисунок красиво смотриться. Творці сподіваються, що їхню ідею також підтримують інші промислові підприємства. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. А у Києві двоє братів створили онлайн-колекцію всіх історичних настінних скульптур столиці. Такі прикраси називаються маскарони. Чим вони особливі та чому їх прозвали хранителями Києва, розкаже Катерина Сривкова. Ми ходимо повз них щодня. Вони прикрашають сотні старовинних столичних будинків, образи людей, богів, міфічних істот, тварин. Архітектори такі прикраси називають маскарони. Андрій та Артем вирішили закарбувати на фото їх усі. Я стояв в пробці, где-то на одной из центральных улиц, и смотрел на разваливающийся дом, на котором остался, по-моему, фигура льва. Очень многие дома разрушаются, вот, и это историческое наследие, которое мы теряем. В нашей коллекции 402 дома и 930 уникальных маскаронов. Мы фотографировали не только маскароны, но также брали барельефы, какие-то скульптуры и вообще все элементы, на которых есть хотя бы одно живое существо. Здавна вважалося, що кам'яне обличчя або голова тварини – це оберіг від злих духів. У Києві такими хранителями оздоблювали будинки переважно кінця 19-го, початку 20-го століть, у розквіт так званого київського модерну. І іменно на цьому домі це було іменно з цією ціллю, тому що це була клініка, тобто люди входили в дом і хотіли, щоб якісь там злі чари, болезні ушли і остались десь на вулиці. Хлопці обійшли майже кожну вулицю Києва і сфотографували усі цікаві елементи оздоблення. А щоб поділитися колекцією з громадськістю, створили сайт, де зібрали фотографії та інформацію про кожен маскарон, скульптуру та барельєф. Відсортували хранителів за спеціально розробленими критеріями. Кожен будинок позначили на карті. Чорним кольором помічені ті будівлі, які руйнуються або вже зникли. Із того, що ми зняли буквально 10 років назад, вже порядка 10 домов нету, и домов 15 в очень ужасном состоянии. Также даже на существующих домах, вот в центре, можно увидеть, что маскароны разрушаются, разваливаются за ними. К сожалению, никто не следит. Зупинятися на створенні сайту брати не збираються. Мріють видати книгу, колекцію столичних маскаронів, щоб хоча б на папері вони збереглися назавжди. Катерина Сривкова, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер. В американському штаті Оклахома під час тренування розбився військовий літак. Два пілоти загинули. За попередніми даними, борт зіткнувся з іншим військовим літаком. Той, зрештою, зміг приземлитися. Чи постраждали авіатори, які перебували в ньому, наразі невідомо. Тип авіасудна, яке впало, перебуває на озброєнні армії США уже 58 років. Останнім часом у Пентагоні обговорюють його заміну.
79 мігрантів витягли з води поблизу Канарських островів. Вони майже тиждень дрейфували у морі. У багатьох сонячні опіки та зневоднення. Шукачами притулку опікуються зараз медики Червоного Хреста. Канари досі залишаються одним із головних пунктів призначення для африканських біженців, хоча їхня загальна кількість значно зменшилася. За даними МВС Іспанії, цьогоріч до країни нелегально дісталося лише 27,5 тисяч мігрантів. Майже вдвічі менше, ніж торік. Зворушлива історія зі щасливим закінченням. Коала, яку кілька днів тому австралійка винесла з охопленого полум'ям лісу, одужує під наглядом ветеринарів. А рятівниця відвідує свого нового друга у лікарні. Як нині почувається ведмедик і до чого вдалася влада, щоб уникнути таких ситуацій надалі? Дивіться. Ці кадри облетіли весь світ і зворушили сотні людей. Австралійка Тоні Догерті, ризикуючи власним життям, рятує з вогню коалу. Бідолашна тварина не знала, куди тікати від полум'я, що насувалася з усібіч. Намагалася видертися на дерево, та й цей прихисток накрив вогонь. Тоді Тоні вихопила коалу з пекла і у власній сорочці винесла на узбіччя. Каже, побачивши обгорілого ведмедика, не роздумувала ані хвилини. Це було інстинктивно. Я проїжджала поруч, коли побачила коалу серед охопленого полум'ям лісу. Зовсім не думала про ймовірні наслідки, адже розуміла, якщо я не врятую, то хто? Нині Тоні часто навідується до звірятка у ветклініку. Навіть назвали його Льюісом. Пухнастий пацієнт наразі під пильним наглядом лікарів і на дієті з улюбленого евкаліпта. Та ще кілька днів тому ветеринари не знали, чи виживе коала після таких сильних опіків. Нині Льюіс уже йде на одужання, та й найімовірніше повернутися до лісу вже не зможе. Реабілітація триватиме кілька років. Коалу до нас доправили в жахливому стані. У неї були опіки майже всього тіла. Сильно обгоріли лапи, ніс та мордочка. Та зараз тваринці вже значно краще. Вона їсть як за двох і почувається в безпеці. Коали – рідкісний вид. У дикій природі їх стає дедалі менше через масове вирубування евкаліптових лісів. А тепер домівці неквапливих ведмедиків загрожують ще й пожежі. Щоб урятувати з вогню якомога більше цих тварин, влада Австралії запровадила програму для тренування пошукових собак. Їх навчають виявляти коали у лісових нетрях і витягати з вогню. Лісові пожежі вирують в Австралії вже понад 3 тижні. За цей час у полум'ї загинуло більше 300 коал. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Сучасні невидимки. Канадські науковці розробили матеріал, який заломлює промені світла навколо об'єкта, що робить його невидимим. Винахід дуже легкий, не потребує джерела енергії. Його планують застосовувати у війську. Наприклад, за допомогою такого матеріалу можна сховати солдата чи танк. Помітити таких замаскованих можна лише на відстані кількох метрів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.